Привіт. Сьогодні я готую, ні, це не буженина, але це смачний рецепт отакої, знаєте, беконної частини. 168 чи 170. Дешевше, чим ковбаса в 2 рази, а якщо брати якісно, то в 3 рази. Але це смачніше любої ковбаси. Готується дуже швидко. Як? А ви дивіться відео. Всі добре знають, що зараз ковбаса дуже дорога. І саме головне, що як не, знаєте, як кажуть, не прискорбно, але вона не дуже смачна. І я, дивіться, що я останній час роблю. Я купляю отаку ось добру беконову частину. Вона 165 гривень. Вчора я брала отаке м'ясо. На 1 літр води столова ложка солі і спеції. Я насипала спецій багато, бачите, прямо вони в мене. Не змиваючи, беру і добре-добре протираю цей шматок м'яса. І зробимо ми з вами зараз такий по типу рулета, що буде дуже-дуже смачний. Витираємо добренько. Можете обібрати, але це не страшно, тому що ми спеції трішки будемо додавати. Можна запікати прямо так, але я складу отак трішечки як книжечкою. Купила папір, ну ці рушники паперові, ну зовсім погана якість, зовсім. Так що це теж має велике значення. Духовку включаємо. Можете завернути цей рулет в алюмінієву плівку, фольгу, а можете в рукав. Мені подобається більше в рукаві. Воно, знаєте, як в власному соці пропікається, а потім трішки відкриємо, щоб воно підрум'янилося. Ви можете нашпигувати, як робити буженину, шматочками моркви, повставляти морку, часничок можете, а можете просто-напросто зробити такий, як прошарок. Тут морква і часник. Потім отак закриваєте, ниткою зв'язуєте, і у вас буде так. Але я зроблю, поставляю сюди трішечки морковочки і трішки часнику. Так, я взяла 4 зубочки часнику і маленький шматочок такий моркви. Отак її розрізаю. І по висоті дивлюся, мені отак буде досить. 5 мм. Такі стовпчики. Зараз ножичком підріжу. Часник теж такими пластинками. Ви можете купити висока така є ця частинка. Так, і тепер, бачите, тут можна і туди засунути. Отак, під углом ножичком отак раз. І сюди морквинку хоп. І засунули. Так, давай, лізь, не хоче лізти зараз. Ми її засунемо. Отак, не виймаючи. Отак туди. Раз. Трішки, якщо виглядає, не страшно, вона туди зайде. О! І так само і часничок. Ножичком прорізали. І не виймаючи ножа, отак хоп туди. І засунули. Все, шпигую. Все готово. І зараз трішки присиплю спеціями всередині. Так, складаю отак. Я навіть не буду його стягати ниткою, тому що я буду запікати в рукаві. Ви можете завернути отак рулетом, а мені хай буде так. Я потім переріжу на 2 частини, і буде 2 такі частини в мене. Такої смакоти. Так, не дуже прямо так паніруємо, ні, а так трішечки. Жирок цей більш жирною частиною донизу. Так. Все, тепер беру пакет для запікання. Це тім'янчика і лочки. Спеці, які вам подобаються. Не солимо. Виглядає вже повністю перед тим, як відправити в духовку. 180 градусів, 50 хвилин.
Але подивимося, якщо вже за цей час подивимося, як трішечки приготується, відкриємо, щоб засмажилось. Якщо хочете, щоб було таке біле, хай залишається закритий пакет. Все, 50 хвилин і будемо дивитися. Так, поглядайте. Дивіться, трішечки підрум'янилось, але ще хай побуде так. Ну що, давайте, мабуть, будемо доставати. Бачите, в мене дві страви готуються. Ой, відкрився він як, дивіться. Я не буду його відкривати мішечок, хай так і буде. Він так трішки підрум'янився. Дивіться, скільки там у нас рідини. Все, достаю, хай охолоджу. Тут на поверхні розрізаю, щоб швидше охолоджувалося. Дивіться, о, яке ароматне, яке ж воно ароматне. Дивіться, яка красота. Хай охолоджується. Трішечки воно охололо, таке гаряче, але вже можна брати. Яке воно ароматне, це м'ясо. І, звичайно, яке воно буде смачне. Бачите, воно трішечки так, як колір з'явився, але я не відкривала пакет, ви бачили. Ну що, зараз я візьму ножичок, і ми трошечки відріжемо і скуштуємо. Давайте, отут прямо я візьму зараз. Ай, і відріжу. Ай! Все з пилу з жару. Дивіться, яке соковите. Я зараз вам приближу. Дивіться, яке наско. З ножа не можна їсти? Знімаємо з ножа. Куштуємо. І по солі. Губами можна їсти таку смакоту. Ось приближу, ви побачите. Зараз, сюди ближче. Яке соковите м'ясо. А коли оце застине, оця водичка, вона стане така, як холодець. І можна використовувати як підливу. Все, такий гарний рецепт сьогодні приготували. Готуйте, хай у вас все виходить. Діліться відео із друзями. Бачите, я навіть не думала показувати, але я почула, що ви захотіли побачити цей рецепт. Приготуйте обов'язково, тому що таке м'ясо продається в кожному м'ясному магазині. Ну, там ціна трішки різна, але це набагато краще і корисніше, ніж ковбаса. Рецепт в описании под видео, но рецепта как такового нету. Все берете, просто раз-два и все готово. До свидания, до новых встреч!